Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Рубанчук. Зараз ми на прямому зв'язку з головою Криворізької ОВА Євгеном Ситниченком. Зараз говоримо з паном Євгеном, власне, про ситуацію в Криворізькому районі. Євгене, доброго ранку. Доброго. Чи можна сьогодні так казати, враховуючи те, що постраждалих, як ви повідомили, немає за цю ніч? Ну, дивіться, зазвичай ми вже звикли до постійних обстрілів, але сьогодні вночі були обстріли незначні однієї громади Зеленодольської околиці міста, були обстріляні без руйнувань, без постраждалих, а також населений пункт Мар'їнське, також без постраждалих. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій, жоден населений пункт нашого району, окрім цих, не був ще обстріляний, тож можна сказати, що більш-менш ніч пройшла спокійно. Я зранку подивилася ваше відеозвернення в телеграмі, ну, в телеграм вашому каналі, і мене дуже вразив ваш бойовий дух. По-перше, ми віримо всі нашому президенту Володимиру Олександровичу, який нас підбадьорює і вселяє таку надію в перемогу, і віримо нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, які мужньо боронять нашу територію. І ми Криворізький район, прифронтова територія, яка межує з Херсонською областю та Миколаївською, ми все бачимо тут на місцях, як наші хлопці працюють, відчуваємо результат їхньої роботи і бачимо, як вони захищають нашу територію, то ми їхньою мужністю і підпитуємося, і не маємо права навіть думати про сумнів, те, що ми щось не зробимо або не переможемо в цій війні. Звісно, ми переможемо цю війну на 300%, ніхто в цьому не сумнівається і навіть не думає про такі сумні думки. Кожен українець, кожен мешканець нашої території працює на своєму фронті, хто чим може, хто в'яже сітки, хто готує їсти для наших Збройних сил, хто ремонтує техніку, хто волонтери для лікарень, хто допомагає внутрішньо переміщеним особам. Кожен займається своєю роботою і кожен мешканець вірує, знаєте, так, іскренні віри в те, що буде все добре, що ми відбудуємо і відвоюємо Україну. І немає такого, щоб, знаєте, занепаду, поїдеш по території там, де після обстрілу населений пункт найбільше зазнав, Велика Костромка обстрілу. Коли приїжджаєш туди, люди виходять, кажуть, що нічого страшного, відбудуємо, нічого страшного, ми переможемо. Саме головне, що живі, здорові. І кажуть, що я їм говорю, давайте виїжджати, тут небезпечно, переїдемося. Ні, ми будемо стояти тут, ми вдома, ми нікуди не підемо. Ми будемо допомагати нашим хлопцям і стояти на місці. То як ми можемо, знаєте, падати духом? Цим і тримаємося разом, тому що ми одна велика родина, яка бореться з цим рашизмом. Так що все добре, переможемо. Слава Україні! Героям слава! Євгене, якщо у відсотковому відношенні все ж, як багато людей евакуювалося з Криворізького району, приблизно, у відсотках? На початку бойових дій, ну, березень місяць ще не було таких активних обстрілів, а почалися у нас найбільш активні обстріли з квітня місяця, то в квітні багато виїхало от з деяких громад майже 70%. Це Зелендольська громада, Широківська громада, трішки з Карпівки і Апостолівської громади виїжджали люди. А потім вже десь при кінці травня, початку червня, люди поступово поверталися до своїх домівок, і незважаючи на ці обстріли. І можна сказати, що наразі на території Криворізького району десь 20% виїхало. 20% на сьогоднішній день. Деякі села, які дуже близько знаходяться до лінії фронту, то там небагато людей залишилось. Це такі села, як Ганівка, там та сама Бекостромка, Мар'їнське, а решта території, майже все населення на місці. Пане Євген, на днях ворог обстріляв Криворізький район касетними снарядами. Скажіть, як наразі триває, власне, розмінування цих територій?
Дивіться, касетними зарядами, цими системами «Ураган» та «Смерч», вони обстрілюють щодня. І майже щодня деяка територія нашої громади потерпає від цих касетних зарядів. Але дякуючи нашим ДСНС-службам, які миттєво реагують на ці обстріли, виїжджають і розміновують ці вибухонебезпечні предмети, ліквідовують їх задля безпеки наших мирних мешканців. І багато територій вони зачистили. Але деякі території – це посадки, поля, віддалені від населених пунктів, і ще залишились непровірені, незачищені. Тому є велика небезпека, що в полях і в посадках прикордонних територіях, це ті, що ближче до Херсонської області, там дуже велика небезпека. І, на жаль, із-за того, що там ведуться часто обстріли, і ДСНС не має можливості виїхати і відпрацювати ту територію. Але по населеним пунктам вони зачищають щодня і відразу після обстрілів виїжджають, і того ж дня вони зачищають ту територію в населеному пункті. За населеним пунктом наразі є проблема, тому що і велика трава, яка наразі заважає нашим ДСНСникам відпрацьовувати ту територію, тому що візуально їх не видно, і це все на ощупь завдяки їхній техніці, вони відшукують, і це уповільнює роботу. Але вони, коли зачищають населені пункти, виїжджають на ті території і продовжують працювати. Вони працюють майже цілу добу. Тож ДСНС окремо дякую за їхню роботу. Дуже багато ще нерозмінованих за час бойових дій, за 6 місяців, вони знешкодили більше 3000 вибухонебезпечних предметів тільки на нашій території. Але вони працюють і працюють, і працюють. То їм щиро дякую. Наразі ваш район, він є майже так на кордоні тимчасово окупованої території, тобто фактично ви стримуєте ворога. Як ви сьогодні сказали зранку, як ви кожного разу кажете, що так ні на один міліметр, сантиметр ворог не двинувся далі і немає його в нашій області. Так. Наскільки ви хочете стримувати ворога? Дивіться, я зрозумів. Кожного дня протягом 6 місяців з початку вторгнення Російської Федерації на нашу територію ми усі разом працювали на оборону міста та нашого району. Разом з містом, разом з підприємствами, які розташовані на місці, разом з кожною громадою, яка розташована на території нашого району. Кожен голова громади, кожен голова району в місті, місцева влада працює на оборону нашої території та нашого міста. І за цей період, за 6 місяців, ми вже зробили не одну лінію оборони. Високоешелована і добре фортифікована лінія оборони, я не кажу їхню кількість задля нерозповсюдження інформації. І ці кожна лінія оборони, яка розташована за межами міста на території Криворізького району, дуже добре укріплена. І я впевнений на 300%, що жоден рашист не зможе пройти. І Криворізький район, і місто Криворіг – це велика фортеця, яку їм неможливо буде взяти. Єдине, що вони можуть робити, це те, що вони роблять – обстрілювати з далекобійної зброї, ракетами, підло, вночі – це коли люди сплять, і з далекої відстані різними видами обстрілюють. Більше нічого в них не вийде. Але я вважаю, що це тимчасово, тому що наші хлопці працюють і відраховують їхні пересування цих військ і цієї техніки, і тихенько по можливості їх також ліквідовують і знешкоджують на території Херсонської області. Вони працюють щодня, і є певні результати, і непогані результати в наших хлопців, тож все буде добре. А територію Криворізького району вони не візьмуть і не просунуться ні на метр. Євгене, скільки часу є у місцевих мешканців і в цілому всіх, от поки летить далекобійний снаряд? Ну, це, знаєте, таке питання сугубо військове. Я не сильно розуміюсь на таких ракетах, і в кожної ракети своя швидкість підльоту. Але після звуку сирени до 2-3 хвилин точно є для того, щоб перейти в безпечні місця і або сховатися де-то в якісь приміщення, які хоч трішечки захистять нас. Я просто чому запитала
Коли ми спілкувалися з головою Нікопольського району, то він казав, що там реально секунди. Тому от, власне, запитала, як. Тому що, смотря з якої зброї б'ють, якщо це калібри і ракети, їх фіксує ПВО, лунає сирена, і тоді є деякий час для прийняття яких-то там заходів для безпеки. Якщо це б'ються гради, РСЗВ, ураган та смерч, яких не фіксує ПВО, то це лічені секунди, смотря з якої відстані б'ють. Розумієте, це все розмита така інформація, яку прокоментувати може тільки сугубо військовий, який розуміється на підльоті, на типу ракет, і яка швидкість ракет летить, звідки б'ють, то це прокоментувати тяжко. Євгене, чи зможете ви прокоментувати, от ви заговорили за наших янголів охоронців в небі, власне, Кривий Ріг у списку 11 міст, які отримують ППО НАСАМС-2. Власне, країни-союзники збираються передати ці системи вже найближчим часом. І там, власне, інформація, що захисний радіус приблизно 50 кілометрів. Скажіть, будь ласка, чи є у вас сподівання все ж на це ППО і як воно може змінити хід взагалі бойових дій та ситуацію в вашому районі? Ну, звісно, якщо у нас, як ото знаєте, в анекдоті каже, є ПВО, та такого нема, таке є, такого нема, а це що вам дадуть, ну чого нема, того нема. Якщо дадуть нам такий захист, то звісно ми будемо більш захищені і впевнені, що на 90% всі ракети, які будуть летіти до міста, до нашого району, будуть знешкоджені. І ми не сподіваємося, ми впевнені, що вони в нас будуть, тільки деякий час пройде, коли вони до нас доїдуть, коли вони поставляться, встановляться. Але я навіть не маю сумніву, що вони в нас будуть. Вони в нас будуть, без сумніву. І вони будуть здійснювати дуже добрий, дуже гарний захист нашого міста та району. Ми на це дуже сподіваємося. Ми на це розраховуємо, на світову підтримку. Євгене, дуже важким був тиждень, адже на тижні були наші важливі національні свята, саме нашої ідентифікації, саме нашої незалежності. Наскільки цей тиждень у вашому районі був складніший, ніж попередній? Не було таких, знаєте, суттєвих змін щодо обстрілів, щодо ситуації. Територіально ворог не підійшов ні на метр, не наблизився. Хлопці його стримують на тій території, де він стоїть. Вони не мали наміру прориватися. Не було таких надзвичайних ситуацій на прикордонних територіях. Ведуться монотонні, хаотичні обстріли постійні нашої території. 24 на 25 серпня дійсно була ніч тривожна, тому що постійно, як і по всій Україні, майже не виключалася сирена, але кількість обстрілів не була збільшена. Я вважаю, що завдяки нашій роботі ПВО і наших хлопців ці всі ракети були збиті, але деякі ракети дійшли до своєї цілі, ми чуємо, ми бачимо, новини читаємо. Але в нас по території Криворізького району суттєвих змін не було. Да, там був прильот по місту Кривий Ріг, незначний прильот, без руйнувань, без постраждалих. Це те, що із таких, знаєте, нестандартних. От, звичайно, обстрілюється територія Криворізького району, а в місто всього протягом 6 місяців було 2-4 рази. Та другий чи третій раз це був обстріл такий. А так, стандартна, звичайна, хаотична обстріл цими рашистами ведеться території. Також хотілося б вас сьогодні запитати щодо економічних проблем в районі. Чи вони є та які вони? Немає ж гуманітарної катастрофи? Ні, щодо гуманітарної катастрофи, в нас вона відсутня. Наразі всі
комунальні підприємства, розпочнемо з цього, працюють в штатному режимі, забезпечують електропостачання, газопостачання, водопостачання у всіх населених пунктах нашого району. Є, окрім наразі Велика Костромка, там суттєве було пошкодження газопроводу, яке наразі газове господарство намагається ліквідувати, але вони працюють над цим і ліквідують. Щодо роботи магазинів, всі магазини працюють, в магазинах на полицях є все необхідне, доступно, без дефіцитних яких-то продуктів. Аптеки працюють в штатному режимі і на полицях аптек також є всі необхідні ліки, не так, як, допустимо, було в квітні місяці, трішки було проблематично, деякі препарати були відсутні із-за логістики, тому що там із бензином були проблеми. Наразі всі аптеки забезпечені всім на заправках, паливо є в кількості, в любій кількості, на любих заправках вже всі заправочні станції працюють. Також лікарні працюють наші всі в штатному режимі, незважаючи на збільшення населення, тому що внутрішньопереміщених осіб у нас в районі проживає 7,5 тисяч, а також місто прийняло майже 70 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Лікарні з цим навантаженням повністю впорались і без перенавантаження на лікарні, на лікарів. Тож, як би мовити, всі останні заклади працюють в штатному режимі. Щодо підготовки до освітнього процесу, всі школи наразі підготовлені, але буде навчання в онлайн-режимі, офлайна не буде, тому що дуже небезпечно на нашій території скупчення людей, особливо дітей, то буде онлайн-навчання. Всі підприємства працюють. На жаль, великі підприємства, комбінати на нашій території розташовані, це гірничо-збагачувальні комбінати, і в них проблема з видобутком, то там вони зменшили свій об'єм роботи, тому що ви знаєте, що порти не працюють в повному обсязі, а ці підприємства працювали на експорт. То наразі на цих підприємствах дійсно тяжка ситуація, але ми всі віримо, що Володимир Олександрович вирішить питання з відкриттям портів, і підприємства запрацюють на потужність і наздогонять ці втрачені час і вирівнюють свої фінансові становища. Як би так мовити? Ну, вроді так. Ситуація стабільна в нас в Криворізькому районі. Євгене, наступне питання дуже болюче для всіх нас. Наші родючі поля, наша родюча земля, я так розумію, що наразі закінчилася жнива вже. Як, чи досі ми все ж маємо прильоти та обстріли полів? І скільки ви втратили гектарів, якщо ви підраховували, звичайно, в вашому районі? Дивіться, жнива закінчились, збирання ранніх зернових завершилось, і я хочу сказати, що дуже успішно. Майже 30 центнер з гектара зібрано озимої пшениці та озимого ячменю. Це непоганий врожай. На сьогоднішній рік все зерно наразі у сільхозвиробників на збереженні. Вони частково потихеньку вивозять. Дивіться, проблема залишається в тому, що логістика вивозу зерна залишається ще повністю не вирішена, але на сьогодні вже покращена. І деякі сільхозвиробники вже почали вивозити своє зерно до портів, але воно не в повному обсязі, і питання ще дуже відкрите. Тому сподіваємося знову, що на нашого президента, і ми йому всі віримо, що буде найближчим часом вирішено, і швиденько це все питання підкоригується. Євгене, не можу вас не запитати, скільки з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в вашому районі загиблих людей? Протягом 6 місяців, як ми отримали такі бойові дії від цих рашистів, з нас на території загинуло 17 чоловік і 44 людини отримало поранення різної тяжкості. Така ситуація. Євгене, знаєте, я вчора зустріла таку тезу в Фейсбуці, що День Незалежності України зараз кожен день. І хоч офіційно ми його всі святкували 24 числа, враховуючи те, що сьогодні також
як і кожен день України, у України День Незалежності. Привітайте, будь ласка, нашу країну і чого б вам хотілося сказати наостанок нашого ефіру? Я хочу сказати кожному українцю, щоб він не опускав руки, не панікував і вірив нашим Збройним силам України, вірив нашому президентові, вірив в ці всі дії, які вони роблять. І кожного дня наші хлопці боронять нашу державу, захищають кожного з нас ціною свого життя, ціною свого здоров'я. І це потрібно цінити і поважати. І те, що ми переможемо цих рашистських організмів, це ніхто не має сумніву. І саме головне, що ця біда об'єднала нашу державу, об'єднала весь світ, і ми не одні. Нас дуже багато за цей час об'єдналося в одну здорову таку родину, яка вистоє усі негаразди, яка переможе усіх оцих, так би мовити, негодяїв, злочинців, які прийшли до нас, на нашу землю. А нашу землю, українську землю, ніхто ніколи не завоював. Українці ніколи не були покорені і скорені. Тож ми вистоїмо і переможемо. Слава Україні! Героям слава і смерть ворогам! Я нагадую, що ми щойно спілкувалися з Євгеном Ситниченко, головою Криворізької районної військової адміністрації, про ситуацію. Наостанок хочу вам побажати терпіння, наснаги, сили духу бажати не буде, бо вона точно є у кожного українця. Тримайтеся, вся Україна з вами. Дякуємо вам за те, що ви робите. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую, що були з нами.